Глібовицького. Євгене, запрошуємо вас на сцену. Це просто якась неймовірна честь бути тут на цій сцені, бо мені здається, що тут зібралися ті люди, які уособлюють в собі погляд в майбутнє і які спроможні на величезну зміну. І, якщо чесно, я не дуже розумію, чому саме мені дозволили звертатися. Я думаю, що сталася, напевно, якась помилка, і організатори когось іншого хотіли вписати, але вписали мене. Ну, і я вирішив, що я скористаюсь можливістю і все-таки скажу те, що хотів, незважаючи на те, що не дуже розумію, що я таке в житті зробив, щоб мати можливість промовляти до такої шановної аудиторії. Мені здається, що те, що тут відбувається, виходить далеко за рамки культури. Власне, мені здається, що тут пульсує життя, оте нове життя, яке нас всіх збагатить, більше, ніж ми навіть собі можемо уявити, більше, ніж ми собі можемо признатися. Зараз фактично готується, відбувається нове знайомство, нова зустріч кримських татар і українців, і нас разом з рештою світу. Це фантастичний момент, тому що ми такими дуже давно не зналися. Ми мали дуже різну історію. Ми були друзями, ми були ворогами. Ми часом домовлялися мах на мах в транзакційний спосіб. Як будь-які сусіди, ми мали хороші дні, ми мали погані дні. Але ми дуже давно не були в стані суб'єктному, коли ми можемо сказати, ми усвідомлено діємо, коли ми можемо сказати, що ми самі приймаємо рішення з приводу того, які дії є для нас кращими, які для нас гіршими, і ми, здійснивши свої дії, можемо нести за них відповідальність. І в тому сенсі це є нова зустріч в умовах абсолютно нової суб'єктності. Ще 10 років тому цієї суб'єктності не було, а зараз вона виникла. І попри те, що ми представляємо народи з дуже давньою культурою, це новий феномен, це дуже юний феномен. Наша суб'єктність абсолютно юна, дитяча, в чомусь наївна, в чомусь ще неспроможна, але вона дуже швидко розвивається. І ми цю суб'єктність проявляємо через спроможність усвідомити себе в контексті, усвідомити себе в світі і наблизити себе до цього контексту, розуміючи, наскільки важливим є минуле, але точно так само розуміючи, наскільки важливо не бути заручником минулого, як нам показує приклад, наприклад, польсько-українських відносин чи російсько-українських відносин. Там, де ми дозволяємо міфологізованій спадщині визначати сучасність, там створюється нове поле для конфліктів. І це точно, чого ми не хочемо мати у своїх відносинах. І тут ми маємо дуже високу відповідальність, яка стоїть перед нами всіма, тому що ми мусимо виправити ті хиби, які ми маємо в своїй оптиці. Я уважно читаю українську соціологію, і я бачу, де українці помиляються в своєму погляді на кримських татар. Українська громадська думка вважає, що до 2014 року все було гаразд. До 2014 року кримські татари собі чудово жили, а потім прийшли погані росіяни і все зіпсували. Ні, нам доведеться стати обличчям до правди. У 2014 році кримські татари були тими, хто намагалися на власній землі добитися правди і не могли її добитися через те, що пострадянська, посттоталітарна машина, в тому числі за сприяння формальної української влади, не давала кримським татарам реалізувати їхні права. І це ганебно.
2014 рік став поворотним, тому що у 2014 році ми опинилися в точці, де наша кривда стала спільною. Але це не означає, що ми не маємо відчувати того болю, який не поширюється на всіх, який є тільки в певних спільнотах. І українці, які будують нову ідентичність на співпереживанні, на емпатії, є недостатньо емпатичними по відношенню до своїх співгромадян, які з усіх груп, які були в Криму, були найбільш лояльними до української держави. І сумний момент полягає в тому, що якщо ми подивимося на політичну новітню історію сучасної України, українці дуже часто були тими, хто виступали в коаліції з російськими імперцями, в тому числі проти кримських татар. Ми маємо дивитися правді в вічі, якщо ми хочемо, щоб наші відносини будувались на правді, щоб ми твердо стояли на землі. Ми мусимо сказати, що м'яка пострадянська окупація в Криму ніколи не закінчувалась. Колоніальні утиски до 2014 року системно продовжувались. І в 2014 році нова російська жорстка тоталітарна диктатура погіршила і так недобрий стан справ. Більше того, ми дуже часто не добачаємо того внеску, який роблять кримські татари і в українську культуру, і в українські інституції, через те, що ми застосовуємо кількісну, а не якісну логіку. Ми маємо прекрасні приклади сумлінної роботи на державній службі, сумлінної служби в ЗСУ, сумлінної роботи в бізнесі, сумлінної роботи в науковій і в інших сферах, культурній і інших сферах кримських татар, яких дуже часто ми не добачаємо. Ми дивимося крізь людей в той момент, коли нам би не хотілося, щоб світ дивився крізь нас. І це так само питання того, чи ми можемо побачити в кримських татарах лакмусовий папірець справедливості власного ставлення. Ми дуже часто не бачили кримських татар як суб'єкта. Ми так само дуже часто не бачили себе як суб'єкта, бо суб'єктність – це вміння вписати себе в актуальний контекст. І це вміння пояснити себе з своєї позиції, з позиції своєї аудиторії. Україна є несподіваною державою для світу. В багатьох випадках поява незалежної суб'єктної України є дискомфортною для тих, кого ми звикли вважати своїми партнерами. Ми бачимо, наскільки складно пробити лід в головах наших західних, в тому числі партнерів, щоб вони нарешті визнали українську суб'єктність. В багатьох з них не з'явилася поличка під назвою, в головах поличка під назвою «Україна» ні в 91-му році, ні в 2014-му. І вона потрошки почала з'являтися в 2022-му. Але зрештою в 91-му році нова Україна не з'явилася. Вона скорше була зачата. Вона з'явилася тоді, коли з'явилася, власне, оця нова українська суб'єктність після 2014 року, і поява нової суб'єктної України нерозривно пов'язана з Кримом. Вона пов'язана з Кримом і в момент анексії, і вона зможе розправити крила тоді, коли Крим буде звільнений. І в тому плані Крим є ознакою того, що Україна як держава, Україна як державність рухається вперед і може бути самостійною, може захищати свій інтерес. Визволення Криму – це символічне завершення етапу війни, без якого не буде падіння Російської імперії, без якого не буде занепаду зверхності імперських амбіцій, звідки б вони не походили. Чи з Угорщини, чи з Польщі, чи з Туреччини, чи будь-звідки частиною чиїх імперій була сучасна Україна. Таке визволення можливе тоді, коли у нас буде міжнародна коаліція, а поки що ми не маємо міжнародної коаліції, ми маємо міжнародне партнерство. Наші партнери, на жаль, не є нашими союзниками.
Бо в Вашингтоні і в Берліні немає полички в голові з написом «Поразка Росії». Поразка України цілком можливо, бо Україна є чимось новим, а отже тимчасовим, а отже не конче потрібним для світу. А поразка Росії – ні, тому що Росія велика, Росія вічна. Росія має привілеї, які мають найбільші і найпотужніші держави. І нам доведеться це подолати. І нам доведеться це подолати не тільки традиційними дипломатичними чи політичними методами, але так само методами культурної дипломатії. Тому настільки важлива, наприклад, робота Українського інституту. Тому настільки важливо, що одним з лідерів Українського інституту є кримський татарин, який може бачити і український, і кримсько-татарський дискурс. Але, власне, тут ми підходимо до того, чим найважливіший є кримський інжир. Тим, що цей літературний пошук створює можливості, створює уяву, яка не має відповідника в реальному житті. Іншими словами, література дає можливість знайти і озвучити нові концепти, яких ще немає. Не виключено, що і Україні буде легше через художні засоби добитися пояснення того, як ми бачимо закінчення війни і встановлення справедливості в нашій частині світу, ніж добитися того самого дипломатичними чи якимись іншими політичними засобами. Тому кримський інжир настільки важливий, бо він доповнює реальність там, де її ще немає. Він створює нові можливості інтеграції етнічних кримських татар, етнічних українців в нову спільну, суспільну і політичну цілісність, де самопочуття кожного відносно кожного є важливим. І в першу чергу, я би сказав, самопочуття кримських татар як тих, хто є у більш вразливій ситуації. Справи в Україні є настільки добрими, наскільки добре себе почувають кримські татари. Ми відкриваємо себе один для одного, ми відкриваємо цілі культурні світи, ми збагачуємося цим і посилюємося цим. Нам дуже важливо пам'ятати, що ми це робимо заради нашої спільної свободи, гідності і заради відповідальності, яку ми маємо за наш спільний захист своєї незалежності. Yaşasın Крим. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, Євгене. І зараз ми з вами переходимо до ключової події сьогоднішнього вечора, а саме оголошення фіналістів. І саме тут ми почуємо імена переможців. Звертаю вашу увагу на те, що всі фіналісти списків зможуть отримати свої дипломи після церемонії. Переможців на сцені оголошуватимуть запрошені гості. İşte sayılı dostlar, birinci nominatsiya ve onun serlevası Kırım hakkında ne sır ya da Ukrayna tilinde проза про Крим українською мовою. До короткого списку цьогоріч потрапило 5 авторів. Ve birincisi bu Can Gul ve onun Dağ çayı ya da Гірський чай eseri. Це збірка оповідань, де авторка поєднує розповідь про історичні постаті Криму, сучасності й минулих днів, з рослинним світом та з умовами життя під окупацією. Дія тексту переважно розгортається після початку окупації, зокрема й після початку Великої війни. До речі, авторка уже брала участь у кримському інжирі і навіть перемогла у цій номінації в другий рік існування конкурсу. İkinci nominant bu Konstantin Melnikov ve onun Яся eseri. Цей твір – це ностальгійна, майстерно написана невелика повість, яка повертає нас із вами у часи коктебельських фестивалів. Інтрига, закоханість, кримське літо і майстерні діалоги – такою є проза Костянтина, що потрапила до короткого списку.
Не в беттекі, яні ученджу номінант був Світлана Тараторіна в «Барбала і КС» або українською мовою «Історія однієї дитини». Фантастична повість із кількома часовими пластами, часами первісних людей, кінцем 19 століття, серединою 20-го і 90-ми роками 20-го століття. Так глибоко, в часи первісних людей, у кримському інжирі ще не сягали. І так багато епох так само ще не порівнювали тут у одному тексті. Не в беттекі номінант Віктор Шепелев «Оджалар мында булуналар» Қырым татар тілінің оджалары бағышлаңыз мен өзім тәржіме еттім bu eserinin не в беттекі серлевасыны белкім хаталарыны көрерсіз. Қызым ұшықның сөзлерінден yazып алған Қырым Кайнат программасының тарихы яда украин тілінде історія космічної програми Криму, яку моя донька записала зі слів смугастого кота. Якщо ви не вірите, що коти вміють розмовляти, то це фантастична історія. Ця проза западе в душу і любителям космічної теми, і тим, кому до душі вкраплення в тексті фактів із кримсько-татарської історії, пояснення кримсько-татарських слів, але також любителям котів і любителям м'якої іронії. Ve sonki nominant Qo'qlam Taqma adı ile ve onun deniz kozunu kör etemi числіпить море очі. Герой цього тексту – дослідник готів, німець. Вирушає в Крим невдовзі після першої анексії Криму наприкінці XVIII століття. І ось він прибуває в Крим для дослідження. В іронічну оповідь героя-скептика авторка вплітає місцеві легенди, пісні, розповідь про кримсько-татарський побут і місця та міста сили. Ось ми з вами й познайомилися із першою п'ятіркою фіналістів. Переможця буде оголошувати постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Просимо вас. Тамила Ханум келіңіз лütfen, сізні пек беклейлер номинантлар. Şimdi микрофонды сізге бережек мен. Саглан, доброго здоров'я всім. Насправді, дійсно дуже почесно бути на цій сцені, особливо оголошувати першу номінацію. Для мене кримський інжир особисто – це дійсно визначна подія. І я дуже дякую організаторам і особливо моєму найкращому другу Аліму Алієву. Знаєте, я розпочну, сказали, що лише 2 хвилини є для того, щоб оголосити цю номінацію, але скажу словами, які колись сказав Мирослав Маринович, що повернення Криму має бути завданням не лише кримських татар. Знаєте, ця фраза тоді мене дуже сильно вразила. І, власне, ця номінація про прозу про Крим, але українською мовою, власне, ті, хто подавалися на цю номінацію, подавали свої роботи, це і українці. І, власне, взагалі подавали дуже багато робіт на конкурс, багато українців, представників різних національностей, і не лише кримські татари, означає, що для нас всіх, громадян України, Крим є великою цінністю. Крим є великою цінністю для всіх, хто проживає в нашій державі, поза межами нашої держави. І я думаю, що питання культури і, власне, кримський інжир як одна з складових нашої української, кримсько-татарської культури є дуже важливим, тому що питання культури і слова, яке несе кримський інжир, це питання нашої національної безпеки. Мені здається, дуже довго держава не приділяла великої уваги, власне, культурі і розумінню того, що це є питанням нашої безпеки. Тому з радістю оголошую номінанта. Так, я, до речі, не підглядала. Алім мені нічого не сказав. І це Джан Гуль. Вітаємо. Бармамында Джангуль. Бармамында Джангуль адлы муэлифы. Я даю. Або, можливо, хтось може прийняти цю нагороду від імені Джангуль. Еліна Ханум, бахшишны беріңіз лütfen Тамила Ханумға. Дуже красиво. Вітаю. Çok sağ olunuz. Не в беттекі номінація
Крым-татар тілінде не сыр або проза кримсько-татарською мовою ве уч-номінант. Троє авторів змагаються за першу відзнаку у цій номінації. Бірінші номінант Алие Кенже Алі Едемнің алтынчы джесареті або шостий подвиг Едема. У оповіданні Аліє Кенже Алі на тлі морально та матеріально складних часів читач знайомиться з хлопчиком Едемом та його друзями – живими, емоційними, трохи бешкетниками. Дорослий Едем, згадуючи своє дитинство після повернення сім'ї до батьківщини, проводить паралелі із легендарними героями. Екінчі номінант Мумине Салиева сіз оны пек яқшы білесіз, ве оның есірлікте сербест олғанлар есері проза під назвою «Вільні у полоні». У своєму творі Муміне Салієва розповідає про те, що означає бути дружиною політв'язня. Вона описує свою подорож до чоловіка, до Тульської області, де він відбуває свій термін у колонії за звинуваченнями у терористичній діяльності. У творі спогади, роздуми, що відображають внутрішній світ та життєві принципи самої авторки. Ве сонкы номінант Мустафа Киік, ве оның Босағада Беклеркен ті, що чекають на порозі. Містична та трохи моторошна розповідь про душу, що переходить з одного світу до іншого. Герої оповідання перебувають на похороні. Автор реалістично передає поведінку людей та обрядові деталі сучасного похорону у кримських татар. Шымды исе кім Ғалип Чихаджах білежекміз ве оны бізлерге сеслендірежек язуджы ве жюри азысы Андрей Курков. Запрошуємо Андрія Куркова, письменника, члена журі Кримського інжиру, нагородити переможця. Дорогі друзі, добрий вечір. Я перш за все хочу подякувати тим, хто заснував конкурс «Кримський інжир», завдяки чому я кожний рік на кілька тижнень їду до Криму. Не фізично. Я читаю тексти, які подають учасники на цей конкурс. Це мене повертає до мого Криму, в якому я останній раз був на початку 2014 року. Але це показує, як росте літературний Крим в українській літературі. Кажуть завжди і часто, майже банально, що література не буває поза політикою. Література не буває також поза географією. І ця географія української літератури, Крим, вона зараз має величезне значення, тому що читачі можуть мандрувати в Крим завдяки книжкам, коли вони не можуть перейти лінію фронту чи не можуть попасти в інший спосіб до українського Криму. Український Крим зараз існує в літературі, в текстах, які пишуться і кримськими татарами, і в Криму, і тут, і в текстах, які пишуть і вчаться писати українські поети, прозаїки, і завдяки цьому теж вивчають і передають далі знання про український Крим, про кримсько-татарську культуру, про кримсько-татарську літературу. Я зараз згадав, що я сам, коли писав «Сірі бджоли», де описане життя в анексованому Криму, я теж просив мені розповідати друзів кримських татар про традиції похорону, тому що в мене є там теж похорон в селі Албат, яке на карті ще зоветься Куйбишеве. Ну і, звичайно, я дуже чекаю, коли з'явиться великий український кримсько-татарський роман, за яким будуть стояти черги, і до автора якого будуть проситися журналісти по інтерв'ю. Я вірю, що я дочекаюсь цього моменту, і автор, який отримує зараз нагороду, хоча його тут фізично немає, я думаю, це один з таких авторів, який здатен на великий кримсько-татарський роман, який зробить українську літературу і в світі більш знаною, і більш цікавою для українського читача. А тепер маленький момент. Я підглядував, я знаю, хто це. Я не буду брехати. Це Мустафа Киїк. Я його вітаю, і я чекаю від нього дуже цікавих прозових книжок. І я сподіваюся, що переклади українською мовою будуть чудові, тому що нарешті вже викладається кримсько-татарська мова в Україні.
Хто прийме для Мустафи Кіяка нагороду, будь ласка. Чох Сагунус, всім доброго вечора. Дякуємо за такий захід і, в принципі, за цей конкурс. І я вітаю Мустафа Бея. Він справді чекав цього дня, але, на жаль, він сьогодні не тут. Тому він буде радий взагалі тому, що він отримає цю нагороду. Спасибі. Нашла Чохсаунас, Андрей Бей сізді Чохсаунас. Bizlerisi devam etemiz. Nevbetteki nominatsiyanın serlevasi qırmaqında Україн тілінде шириет, поезія про Крим українською мовою. 5 поетів і поеток у нашому короткому списку. Ve birincisi Ada Yılagina mana kelmemek ber şiirler жиынтығы ile добірка віршів «Дай мені не прийти». Це поезія, що полюбиться і поціновувачам традиційних римованих віршів, і верлібрів із їхньою глибокою образністю. Екінші номинант Сере Көкче Қырымда ғайып олғанларына зниклим в Криму адлы есер. Сьогодні понад 200 кримських політв'язнів перебувають у місцях позбавлення волі. Саме їм, а також зниклим безвісти у Криму, присвячено текст Саяре. Невбеттекі бұ Юрий Лищук ве маналы серлеваны ташыған Ф. Дим есері. Про депортацію кримсько-татарського народу написано багато. І писати про це непросто. Та Юрію Ліщуку це вдалося. Утім, цей вірш не лише про депортацію, а і про співбуття разом українців і кримських татар у спільному українському домі. Невбеттекі бұ Евгения Ялунина ве шымдықы заманда аджылы маналы блиндаж серлевалы есер. Про життя до і після війни. Про спогадами, що водночас є і мріями про життя сповна. І комусь може звучатиме дивним, але яким актуальним для багатьох буде зізнання всередині цього вірша. Я ніколи не був у Криму, але... Интриганы тутамыз. Невбеттекі есе Тарас Яреська QR яда QR ноқтаны қыдырғанда, мен білмем насылда яқшы жауын бұны оқымаға, у пошуках QR ноти. Поезія, що потребує вдумливого читання. Ці вірші не просто оспівують природу. У них природа, птах, кит, сухий таврійський ґрунт, чебрець, троянда, море свідчать нам про нас. І про наші переживання, і про нашу любов. Шымды есе миллетіміздің гурсесі Джамала. Бақыңыз насыл сізні, сізіле айтқанда бөлі сіз Джамала Ғалипның адını айтacak. Келіңіз. Алейкум салам. Селям алейкум, добрий вечір. Для мене велика честь бути сьогодні серед таких авторів. Ви знаєте, слово має значення. Можливо, це звучить банально і просто, але як воно має значення? Коли я збирала альбом «Хрим», який вийшов в минулому році, а в цьому році отримав Шевченківську премію, я прийшла до пісень, яким більше ніж 100 років, збирала їх з різних куточків Криму, як пазл. Ялта, Симферополь, Алушта, Севастополь. І кожна пісня з місць походження, вона розказувала мені все більше про мене, про кримських татар, які мешкали на узбережжі, в степу, в горах. І вони відрізнялися характером, ментальністю, темпераментом. Тобто я знайшла, не очікувавши через музику ДНК. Тобто це така, знаєте, опинилася, наче я в фільмі про якісь там розкопки археологічні.
Тобто слово настільки має значення. Я дуже вдячна, що існує кримський інжир, тому що без нового слова, без цих заповітів з кожного регіону ми просто зникнемо назавжди. Коли я писала 1944, воно спочатку було написано українською. Коли чужинці приходять до тебе в дім, вбивають всіх і кажуть, ми не винні. Прийшло мені в голову тоді. І це теж залишилось таким моментом, коли я подумала, що насправді слова такі грустні і сумні, що це недоречно буде, коли і так сумно співати про сум. Але з іншого боку, це те, що залишається. Це те, що буде з нами якийсь час. Тобто ми, як пазл, маємо збирати слово, музику, мистецтво, прикладне мистецтво, яке все, що би розповідало в майбутньому про нас. Релігія, наші спогади. Все. Дуже хотілося б це зберегти. Тому дуже важливо, що ви пишете. Це так важливо, що ви пишете. Навіть якщо вам здається, що це наївно, несерйозно, ви не вмієте писати. До речі, мені в консерваторії так казали. Чого ти будеш писати пісні? Є спеціальні люди, композитори, які пишуть пісні. І довгий час я в собі це ховала. Тож пишіть побільше. Тому що ми маємо зберегти нашу історію, нашу культуру. Чим більше ми знаємо свою історію, тим більше ми знаємо себе. Вітаю. Я теж підгладила. І я вітаю Аду Елагіну. Ваш коментар лаконічний, будь ласка. Ні, все нормально. Спасибі за довіру до мого письма. Тому що зараз важливий момент. Важливо в нашій, як уже сьогодні говорили, не тільки в політиці, але і створюючи, продукуючи, посилюючи нашу м'яку силу, українську м'яку силу. Важливо це робити разом, українцям і кримським татарам. Дякую. Çok sağ olunuz. Дякуємо. Biz galiba ekvatorni keçtik. Nevbetdeki номінація Крым тілімізде шиiрлер, поезія кримсько-татарською мовою ve onun 4 номінанти. До короткого списку увійшли 4 авторів та авторок. Дилавер Зейнеддинов «Шиірiyet». Лірична та образна філософська лірика Ділявера Зейнеддінова описує Крим, впізнавані Кримські гори та ліси. Автор звертається до рідних пейзажів із розповіддю про сьогодення, про нові гіркі сторінки у житті рідного краю. Невбетдeki номінант Алия Кенжали «Шиірлер жиынтығынан Юзум» адлы добірка віршів «Юзум». У збірці віршів Аліє Кендже Алі читач побачить життя у таких його зрозумілих проявах, як любов та дім. Сучасна кримсько-татарська жінка поетично передає те, що її турбує. Сім'я, селище, в якому вона живе, дім, що будується з ракушняку, і поруч з цим драматичні події у світі. Bizler de bugün sankim Rakuşnyak içinde ya da Samastroy içinde bulunamız, lakin çok sağ olunuz sens teşkilatçılara. Nevbetdeki endi belli olgan müellifimiz Siyare Kokçe unutasın yahut endi unuttun, забуваєш чи вже забув есера. У своїх віршах Сейере Кокче передає психологічний стан людини, що проходить шлях несправедливого докору за зрадництво, шлях втрат. Людини, що зберігає гідність всупереч складному часові, у який вона живе.
Ве сонкіси Мухтар Мухтаров «Тинчлик йок, немає спокою». У добірці віршів Мухтара Мухтарова спостерігаємо аналітичний та ретельний погляд автора на історію кримсько-татарського народу та його талановите вираження у поетичній формі. Şimdi ise galiplerinizge geçemiz ve onun adını bizlerge kim aytacak? Шевченко премиясының лауреаты, yazıcı, jüri yazımız Katerina Kalitka. Келіңіз bizlerge, sizler bekleyimiz sizlerni. До вручення першої відзнаки запрошуємо Катерину Калитко, поетку, лауреатку Шевченківської премії та членкиню журі Кримського інжиру. Просимо на сцену, Катерино. Акшам Шерефеніс Хайролсун. Доброго вечора, друзі. Я маю честь і радість 6-й рік бути у журі Кримського інжиру. І з великою ніжністю і захопленням спостерігаю, як з культурної ініціативи групи пасіонаріїв виростає, як на мене, справжня інституційна потуга, яка, власне, дозволяє далі поглиблювати і розширювати те, про що дуже слушно говорив Євген Глібовицький, оцю візіонерську рамку нашого спільного майбутнього, в якій ми будемо працювати і будувати те, що нам належить, робити після перемоги і повернення Криму. У нас буде дуже багато роботи, і ця робота буде спільною. І сьогодні я хочу висловити свій особливий захват і велику повагу тим авторам, які пишуть кримсько-татарською мовою і надсилають свої роботи на Кримський інжир. Оскільки, як ми всі розуміємо і як ми зрештою добре знаємо, для них це є прямим актом громадянської мужності. Бо диплом Кримського інжиру, як показала практика, може, наприклад, під час чергового репресивного обшуку, який влаштовують окупанти у домівках кримців, може бути долученим до портфоліо про так звану екстремістську діяльність. І загалом, власне, зберігати кримсько-татарську ідентичність, суб'єктність і зв'язок з Україною – це велика мужність, це позиція, і я ще раз і ще раз дякую за неї тим, хто залишається в Криму і чекає, поки Крим буде вільним. І зараз я назву ім'я одного з таких авторів, одного з наших фіналістів. Хвилинка саспенсу. Мухтар Мухтаров. Я знаю, що наш лауреат сьогодні не в залі, і хто замість нього прийме нагороду. Чи є хтось, хто це зробить? Ходіть до нас, будь ласка. Саунс дуже лаконічно. Невбеттегі номінація «Балалар üçün edebiyat ve mında 4 номінантımız бар. Дитяча література про Крим». 4 номінантів змагаються за першу відзнаку. Ольга Денисенко, ширлер жиїнтиги, іле добірка віршів від Ольги Денисенко. За 10 років окупації на материку росте покоління дітей, яке ніколи не знало Криму. Веселі вірші Ольги Денисенко готують малюків до зустрічі з півостровом, з морем, з крутими схилами та сходами, з кипарисами і всім тим, за чим діти приїздили влітку, за що вони так любили Крим. Екінші номінант Зоряна Лісевич, ширлер жиїнтиги, добірка віршів від Зоряни Лісевич. Це інтерпретації кримських легенд і рецептів кримсько-татарських страв для дітей. Про Ведмідь-гору, Аюдах, про Карпаті кипариси, які варять плов, але врешті йдуть на чебуреки до смереки. В одному з віршів є авторчина версія «Чому в Криму не мешкають слони».
Хочете дізнатись? Прочитайте, щойно буде книжка. Невбеттеки номинант Кене Алие Кенже Але ве onun şiirler жиынтығы добірка віршів від Алие Кенже Але. Добірка дитячих віршів Аліє Кендже Алі адресована для найменших читачів та читачок. Це віршовані веселі історії про справжніх і казкових героїв. Ve sonkisi bu Osman resimci ve yaramazlar bu українською твір «Бешкетники». Пригодницькі історії, що відбуваються у лісі, розповідає у своїх віршах Осман Ресімджі. Метелики, пташки і звірята навчають дітей поводити себе обережно та берегти природу. Сәу достар, балалар әдебиеті номинациясында Галипның адыны шымды Старый Лев Нешриятның баш муариры, язычы ве шаир Марьяна Савка сеслендірежек. Запрошуємо на цю сцену для нагородження Мар'яну Савку, письменницю, головну редакторку видавництва «Старого Лева». Дуже дякую. Шановне товариство, велика радість бути тут посеред вас і представляти, власне, цю номінацію, відкривати конверт, де має бути ім'я переможця чи переможниці. Чому ми підтримуємо кримський інжир? Запитав мене Алі Малієв в нашій розмові. Каже, скажи, чому видавництво «Старого Лева» підтримує цей конкурс? Тому що ми розуміємо, що українська політична нація твориться спільно, і без кримських татар вона є неможливою. Тому що ми розуміємо, що інжир – це дуже смаковитий плід дуже щедрого дерева. І ця нагорода така красива. Зверніть увагу, яка вона справді красива і символічна. І ця мозаїка посередині символізує багато зерняток. Кожен з цих зерен потрапляє в ґрунт, і з нього проростає нове дерево. Діти, ця номінація, власне, для дітей – це ті наші паростки, які стануть потім міцними деревами. Власне, з тих маленьких зерен в них проростатимуть їхні культурні коди. І якщо ми допомагатимемо один одному, вони житимуть далі і передаватимуть їх своїм дітям. Тому я з великою радістю і з інтригою відкриваю цей конверт, щоб оголосити вам, що переможницею є Аліє Кендже Алі. А хто представник? Елізара ханым бірқач сөз лütfen айтыңыз. Ебе. Селям алейкум. Я дуже з великим захопленням вітаю Аліє ханым з цією нагородою. І я би хотіла побажати, щоб найскоріше в нас була можливість бачити її тут, в цьому класному залі з Ракушняка, як сказали тут вже раніше, щоб ми всі разом могли святкувати і не боятися знаходитися між існуючими і неіснуючими кордонами. І я неймовірно радію таланту Аліє Кендже Алі, і тому, який він багатий, ця поезія і для дітей, і для дорослих, яка торкається багатьох з нас. І я дуже би хотіла, щоб якнайскоріше всі ми могли збиратися разом і цінувати таланти один одного. Дякую. Çok sağ olun Елізара ханым. Я би передав цей мікрофон пану Олександру. Взагалі, от і переможці, і всі, хто у нас оголошують переможців, будь ласка, з того боку, якщо можна. Ми продовжуємо, да? Так? Знову кримськотарська мова. Достлар, не гузель, бойле чох, номинацияның олғанына. Енді невбеттікісіне кечеміз Қырым инша яда есеїстика про Крим ве бу беш есер іле беш языджы. У короткому списку читаємо тексти 5 сильних есеїстів. Біріншісі Анастасія Бабаш, естонiyалы Қырым сакіні, естонська кримчанка. Анастасія розповідає про малознану сторінку в історії Криму – естонську спільноту,
їхній побут тут, їхні вірування, пам'ятки відомих кримчан-естонців. І ставить складні питання про появу цієї спільноти в Криму, як це й належиться робити у жанрі есею. Невбетекисі Дилавер Зенединов Крым ве Крымның ең ажайып адамларының бірісі хақында про Крим та одного з прекрасних людей Криму. В есеї Ділявера Зінедінова важко не впізнати особистість, яка є дійсно вагомою для сучасного Криму. Дослідник та письменник Олекса Гайворонський дуже рано пішов із життя. Автор же у своєму творі описує зустріч із цією яскравою, закоханою у Крим та його історію людиною. Невбеттeki серливанın adını yaxşı mı tercüme ettim yok mu Mufti Beyimiz bilir. Son aytarsız bu tedbirinin sonunda. Кирило Поліщук мене автовокзалда чокындырдылар, мене охрестили на автовокзалі. Це зворушливий опис улюблених місць у Феодосії і історія про нас, людей, у контексті нашого ставлення до улюблених собак. В історії дуже несподівана кінцівка, яка може цілком перевернути уявлення читачів про те, про що йшлося на попередніх сторінках, або ж надати цьому зовсім нових відтінків. Невбетекisi Христина Семерин Кримның геопоетик азат етові геопоетична деокупація Криму. Коротко, але дуже влучно і нетривіально, з багатьма невідомими загалу деталями, авторка сформулювала російський міф Криму і роль літератури у цьому міфі. Роль літератури й культури загалом у питанні «Чий Крим?». Невбетекisi ise Tap Almanya'dan bizlerge yolladı Ozesir'ni. Miste Hoto Prike з Німеччини, Маймун ве Ханджер, Отмек ве Хасрет або українською Мавпа та кинжал, Хліб та ностальгія. У творі «Місте Хото-Прике» занотовані події, що відбулися з автором у Криму або пов'язані із Кримом. Це спогади про зустрічі, спілкування і предмети, що породжують цікаві історії. Şimdi ise yazıcı, felsefeci Vahtan Kibuladze Galip'nin adını айтacak. Vahtan Bey, alınız mikrofon, візьміть мікрофон, будь ласка. Запрошуємо до оголошення переможця Вахтанга Кебуладзе, письменника та філософа. Вітаю, мераба. Для мене це велика радість і честь, що цей конкурс відбувається тут, в моєму рідному Києві. І ще ми можемо привітати переможців кримського інжиру. Для нас, вже говорили мої колеги і друзі, не можна уявити собі Україну, українську політичну націю без цієї складової, без Кремли. І це дуже важливий для нас сьогодні день і велике свято. Я ще відчуваю такий інтимний зв'язок з Кримом, бо по лінії матері я грек, урум, і з дитинства я чув від своєї прабабки оці слова, які потім я зрозумів, що це спільна мова була, тому що мої предки жили разом з вами в Криму, нас розділила знов-таки Російська імперія, але це частина історії моєї родини також. І есеїстика – це дуже близький для мене жанр. Я думаю, що сьогодні це найбільш відповідний жанр літературний тому, що з нами відбувається, бо відбуваються дуже швидкі зміни, трагічні, але водночас дуже важливі для нашого народу, наших народів і нашої політичної нації. І реагувати на це великими доволі складно. І тому есеїстика, мені здається, найбільш адекватно надається для того, щоб передавати наш такий дуже швидкий, трагічний досвід. І тому це дуже важлива премія, дуже важливо, що ми вшановуємо тут і людей, які пишуть не лише поезію, не лише велику прозу, а також есеїстику. Ну і на сам кінець я хотів би сказати, що от я почав з того, що це для мене честь і радість, але до цього домішуються краплини суму. І справжню радість ми переживатимемо разом з усіма, з вами,
коли цей конкурс, ця премія, все це відбуватиметься в Криму. І я сподіваюся, що ми всі зберемося в Сімферополі або, може, краще в Бахчисараї. І от саме там ми вітатимемо наступних переможців кримського інжиру. Ну, а зараз я оголошу, я не підглядав, я не знаю, хто це. Ділявер Зінедінов. Ну і декілька слів, будь ласка. Салям алейкум. Çok sağ olun за такий дуже крутий івент, захід. Ділявер, пишаюсь тобою. Çok sağ olunuz, devam etемось. Ти, до речі, не рахувала, скільки з членів журі дивились в конверти, скільки ні? Буде цікаво просто наприклад. Рахувала, 2 не дивилися. 2 не дивилися, супер. Подивимось, що буде з наступним тим, хто буде об'являти. А зараз номінація. Крим тілінден, Україн тіліне бідіє сірнан терджім'яси. Переклад художнього твору з кримсько-татарської на українську. 3 рукописи перекладів маємо честь представити вам сьогодні. Бirincisi Inessa Dolennik, Mayesafet ve Siran Ібрагімовнин Şiiret eserlerinin tercümesi, переклад поетичних творів Mayesafet та Сирана Ібрагімова. Багаторазова і невтомна фіналістка та переможниця кримського інжиру знову перекладає вірші сучасників. Цього разу до фіналу виходять її переклади поетів Майє Сафет і Сейрана Ібрагімова. Інеса Доленник – це яскравий приклад того, як кримський інжир спонукає до систематичного відкривання для себе кримсько-татарської літератури і систематичної праці над цим. Mustafa Osmanov, Osman Osmanov'ның Zincirli medresinin sonki baş müderrisi eserinin tercümesini bizlerge yolladı. Переклад твору Османа Османова «Останній баш мудеріс Zincirli медресе». Через історію хлопчика з відомого села Озенбаш автор, а за ним і перекладач в уривку з твору, показує, як жило кримсько-татарське село, з чим стикалася дитина, втративши батька, як намагалися заробити, про феномен меценатства і навіть про те, як шукали собі пару. Nevbeteki nominatsiyada nominantından Tamila Bekmambet, Yusuf Bolat'ның «Nikah kıyılmadı» eserini bizlerge yolladı. Переклад твору Юсуфа Булата «Шлюб не відбувся». Твір класика кримсько-татарської літератури Юсуфа Болата, що був перекладений Тамілою Бекмамбет, розповідає про кумедну ситуацію, що сталася із стареньким вдійцем Сейтебелялом, що надумав одружитись. Şimdi ise sayılı dostlar, Galip'nin adını bilecekmiz. Onu sizlerge tek aktör ve rejissör değil de endi askerimiz Ahtem Sitablayev verecek. Sizni bekleyemiz ve Galip'nin adını. Запрошуємо Ахтема Сейтаблаєва, режисера, актора, військовослужбовця, директора Кримського дому. Доброго вечора, салям алейкум, хош келдіңіз. Надзвичайно велика честь і приємність бути сьогодні тут. Дякую всім організаторам, дякую своєму надзвичайному другу, ідейному натхненнику і творцю, власне, цієї культурологічної події, я б сказав, не тільки в Україні, а вже й міжнародний, Алім Достом Саул. За те, що ти так натхненно, вже 6-й рік поспіль створюєш це велике свято. Переклад, власне, не буду вам відкривати ніякої таємниці, якщо тільки підкреслюю, що бути перекладачем, як на мене, це бути співавтором. Ми особливо часто стикаємося з тим, коли перетворюємо тексти в якусь сценічну дію або на території кіно, і ти розумієш, наскільки від того, як людина перекладає, тому що, наприклад, я вам дізнаюся, на жаль, я не володію англійською мовою, але дуже люблю Уільяма Шекспіра. І полюбив його, власне, завдячуючи перекладам, і не тільки про Шекспіра мова. Тобто, мій низький уклін вам, люди, які нібито і не автори
тексту оригінального, але водночас ви є тими, хто дарує можливість доєднуватися до культури народів, які мешкають поруч, до культури, до традиції, до слова, до образів, до метафор. І для мене велика приємність зараз оголосити, я, напевно, буду третьою людиною, яка не підглядала, я теж рахував, хто підглядає, об'явити, власне, переможця в цій номінації. Зараз. Отже, Мустафа Османов. Алгытлар, достлар. Мустафаға бір қаш сөз лütfen. Добрий вечір, дуже дякую. Несподівано, надзвичайно приємно, бо це моя перша робота подібного роду. Дуже надихає. Хотів би закликати тих, хто вагається. Пишіть, надсилайте роботи свої, бо наші історії, історії наших родин правдиво ніхто, окрім нас, світові і наступним поколінням не зможе розповісти. Çok sağ olun. Добрий Хайрлайнс. Sağ olun. Невбеттіки номинацияда уч номинация қалды біздерде беди есерінің украин тілінден крым-татар тіліне тәржімесі або переклад художнього твору з української на кримсько-татарську. Інжирів залишається усе менше. Ми наближаємося до фіналу церемонії. Біріншісі Сері Кокче, Ліна Костенконың «Қанатлар» есерінің тәржімесі, переклад твору Ліни Костенко «Крила». Сейере – багаторазова фіналістка і переможниця. Перекладає дуже багато сучасних поетів і поеток. Зокрема, вона переклала вірш Сергія Жадана про кримських татар «Як ми будували свої доми». Перекладала Галину Крук, Маріанну Кияновську. Сьогодні ж у фіналі конкурсу один із найвідоміших текстів Ліни Костенко. Невбеттіки Лейлек ве Мамуре Чабанова, Янлышмасам ве Богдан Лепкинін Полтавадан Бендерлерге қадар есерінің тәржімесі. Переклад твору Богдана Лепкого «З-під Полтави до Бендер». Мамуре Чабанова також неодноразова фіналістка і переможниця конкурсу «Кримський інжир» з перекладами. Зокрема, разом із Тимуром Куртумеровим вони перекладали уривок із Ворошиловграду Сергія Жадана і з України «Вогні» Олександра Довженка. На цей раз тандем обрали твір класика Богдана Лепкого. Невбеттіки номинант Кене Мухтар Мухтаров, Иван Франконың «Ташчылар» есерінің тәржімесіні біздерге yolladı. Переклад твору Івана Франка «Каменярі». Ім'я Мухтара Мухтарова ми з вами сьогодні уже чули, і також він у фіналі конкурсу не вперше. Ми мали змогу читати його переклади з Тараса Шевченка у минулі роки, натомість цьогоріч у фіналі «Каменярі» Івана Франка. Şimdi ise bu sanağa İждешіміз журналист ve Ukrayin Pen müessesinin icra müdürü. Onu bizler davet etemiz. Тетяна Терен, келіңіз, сізні қаршылаймыз. Запрошуємо до нагородження Тетяну Терен, виконавчу директорку українського Пену. Добрий вечір. Надзвичайно радісно і почесно бути сьогодні тут і вручати саме цю номінацію. Мене сьогодні дуже вразили слова, які сказав Євген Глібовицький на початку про те, що кримський інжир, зокрема, створює ту реальність, якої ще не існує. Я би собі дозволила трішки все-таки не погодитися з цією гарною і точною фразою. Я думаю, що це та реальність, яка точно існує. І те, як сьогодні тут багато людей і яка атмосфера неймовірна на цьому фестивалі і на цьому конкурсі, вказує нам, що це реальність, яка існує і яку ми усі разом з вами тут і не лише тут створюємо. Але я думаю, що ця сказана метафора, сказана Євгеном, вона дуже точна саме для тієї номінації, яку я маю честь тут представляти. Це переклад з української мови на кримсько-татарську.
І дуже часто, коли нас запитують за кордоном, що можна зробити сьогодні для культурної спільноти в Україні, ми часто говоримо, що, будь ласка, перекладайте нашу літературу і перекладайте книжки, бо ми розуміємо, що за роки незалежності ми всі не доробили нашу домашню роботу у тому полі, на тій ділянці, яка стосується представлення наших книжок за кордоном. Але, на жаль, як не прикро, ми так само не доробили цю роботу вдома. І ви знаєте, щойно я слухала перелік тих творів, які перекладали наші номінанти і номінантки, і це ще раз вказує про те, що ми робимо цю домашню роботу, зокрема, перекладаємо таку важливу для нас класику. І уже Ахтем говорив про те, що нам усім потрібно вклонятися перекладачам і перекладачкам, які налагоджують зв'язки, які будують мости, які нас знайомлять одне з одним, розкривають і показують, які ми є. Якоюсь мірою, я думаю, що це навіть не мости, якщо говорити про українську і кримсько-татарську літературу. Цей переклад – це обійми. Обійми між українцями і Кремли. Тому величезна подяка всім номінантам і номінанткам. Зарахуйте мене, будь ласка, до тих, хто підглядав. Зарахували. Отже, наші лауреатки – це Лейлек та Мамурє Чабанова. І декілька слів дайте сказати переможцю. Декілька слів, будь ласка. Перед тим, як я передам мікрофони, скажу, що я подвійно втішена і щаслива через той твір, який ви перекладали, де згадана Полтава, тому подвійно за це дякую. Çok sağ olunuz. Дякую організаторам за цей чудовий конкурс і за можливість проявлятися. Ви знаєте, у мене якось запитували, а чому важливо перекладати саме з українською на кримсько-татарську, бо ми з вами всі прекрасно розуміємо так стан кримсько-татарської мови на сьогоднішній день. І що хто його буде читати. Але насправді це дуже важливо робити якраз для того, щоб розвивати кримсько-татарську мову, бо переклади вони допомагають з'являтися новим оборотам, новим зворотам, новим словам, новим термінам. І тому це напрямок моєї діяльності. Я дуже рада проявлятися в цьому, я дуже рада мати можливість робити такі переклади, особливо для тих, хто на сьогоднішній день вивчає кримсько-татарську мову, а це дуже зацікавлені українці, і вони часто запитують, а що можна почитати кримсько-татарською? І от якраз кожен раз можна з радістю рекомендувати «Кримський інжир», бо в «Кримському інжирі» є така прекрасна номінація, як переклади, які якраз можна читати тим, хто вивчає кримсько-татарську мову. Дякую вам. Sağ olunuz. Çok sağ ol Мамурия ханым. Bizler devam etemiz. Екі номинация қалды. Махсус номинациялар. Сербестлік сөзлері, слова свободи ве бу санага Аким Галимовны давет етеміз. Запрошуємо Акіма Галімова, журналіста, документаліста та автора проєктів на телеканалі «1+1» і індивідуальних проєктів для оголошення переможця. Салям алейкум, добрий вечір. Велика честь бути сьогодні тут і вручати саме цю, мені здається, дуже важливу номінацію сьогодні. Ви знаєте, історія, вона насправді безжальна, вона стирає багато імен людей, які борються за щось, борються за ідеали, борються за цінності. Але разом з тим історія завжди пам'ятає ті голоси і ті слова свободи, які звучать у в'язницях. Слова свободи у в'язницях –
це дуже сміливо, це героїчно насправді. І саме тому ми пам'ятаємо і В'ячеслава Чорновола, саме тому ми пам'ятаємо пана Стуса, саме тому ми пам'ятаємо багатьох людей, чиї слова у в'язниці звучали надзвичайно яскраво. І сьогодні такі голоси і такі слова лунають і в Криму. І це руйнує теж ту реальність, яку намагається сконструювати Росія, що в Криму сьогодні ніхто нічого не говорить того, що йшло би врозріз з офіційною пропагандою. Зрештою, ви знаєте, слова свободи у в'язницях, вони насправді і руйнують ті в'язниці. Саме тому вони такі важливі. Ця номінація... Ой, щось полетіло. Я не хочу дуже багато говорити. Муміне Салієва. Пані Вікторія. Доброго вечора усім. Ой, я зараз впаду. Доброго вечора ще раз. Я дуже рада, що в цій номінації саме перемагає Муміна Салієва. Я думаю, що вона би сказала дуже багато щирих слів. Це дуже мудра жінка. Ті, хто знають її особисто, вони знають, про що я кажу. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому вона тут буде ще стояти на цій сцені, і ми особисто з нею і будемо обійматися, і спілкуватися, і радіти. Дякую. Чок Саунас, дякуємо. Можна? Та вже ж. Ви знаєте, що вчора відбулося в Криму, і ті речі, які відбуваються зараз з родиною Салієвих, вони насправді жахливі. І знаєте, це жахливо, але водночас це показує агонію, в якій перебуває Росія. Тому що коли ФСБшники вриваються в будинок до 70-річних жінок, мені здається, це свідчить тільки про агонію. І до цієї агонії доводить саме дії наших людей в Криму. І мені здається, що це заслуговує величезної поваги. Давайте ще раз їм поаплодуємо тим, хто сьогодні в Криму чинить надзвичайний спротив. Çok sağ olun. Ve sonki mahsus nominatsiya bu Kırım Tatar edebiyatının inkişafına hisse koşkanına беріле. Наступна нагорода вручається за внесок у розвиток кримськотатарської літератури. Bu номінацияда Галипнын исемні Меджлис рейс Муавинын Реман Джилял айтып бережек. Наріман Джилял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Запрошуємо вас на сцену. Добрий вечір, друзі. Як завжди, радий бути поміж вас. Для мене велике задоволення брати участь в цьому чудовому заході, тому що це вже третій мій досвід. Колись на прохання Аліма я виступав з інжирною промовою, потім вже за ґратами писав на його ж прохання публіцистичний текст в номінації «Слова свободи». Ну а зараз я вже доріс до честі оголошувати номінанта. Ви знаєте, це дуже специфічна така номінація, тому, звичайно ж, я ж подивився, про кого мені говорити, тому що цю людину я знаю особисто. Я мав задоволення з ним спілкуватися і просто отримувати задоволення від його знань. Він народився колись в Криму в 1939 році в селі Кояш. Дивіться, яка прекрасна назва, не якесь там Ленінське чи Батальне, чи я не знаю, а Кояш. Це нині, на жаль, зникле село на Керченському півострові, тому що в 1943 році німці випалили це село, як і декілька найближчих сел, а мешканців цих сел переселили в інші місця. Коли Крим звільнили від одного ворога, виявилося, що туди прийшов інший ворог. І, як ви знаєте, в 44-му була депортація. Він, маленький, разом зі своїми рідними був просто вигнаний з батьківщини. В депортації він втратив бабусю,
тата та молодшого брата. Зростав в вигнанні. І там, навчаючись, він вже починає писати вірші. Десь в середині 60-х, коли набирає обертів національний рух кримських татар за повернення на батьківщину, він долучається до нього. І як він сам розповідав, десь в 66-му році вперше повертається на батьківщину, просто подивитися, як вона зараз виглядає. Йде на те місце, де було його село, і як він сам розповідав, знайшов такий дивовижний якийсь камінь, де малими дітьми він з друзями відпочивали і грілися на сонці. Але на постійне таке проживання він повертається тільки в 1975 року. І як і більшість його співвітчизників, він стикається з дуже великими труднощами, і про це, я думаю, ви всі багато знаєте. З 89-го, коли починається масове повернення кримських татар на батьківщину, він працює в газеті «Достлук». Він є автор десятків книг, віршів, в тому числі і дитячих, і дійсно безліч публікацій в газетах. Його двотомник «Кримларнын тагдыры» «Доля кримців» розповідає про повернення кримських татар, про учасників національного руху. Цієї ж темі присвячена інша його книга, вона називається «Аккандан вазгечми». Не допоможіть мені. Не відрікайся від того, на що ти маєш право. Це дійсно дуже цікава людина, дуже багатогранна. Окрім того, що він поет, письменник, він десь з 68-го року починає збирати старовинні речі кримськотатарського побуту. І настільки багато їх збирає за власні гроші, йому дарують, що він починає дарувати їх і в Кримсько-татарський музей в Сімферополі, і в частні приватні колекції. А багато чого залишається просто у нього вдома. Це дуже літня людина, але наскільки цікаво її чути, тому що він дуже любить свою землю, свій народ, і він дуже багато знає. Це справжній такий, знаєте, краєзнавець. Є люди, імена яких, напевно, не дуже такі відомі, але їх сумлінна праця, їх любов до рідної мови, до рідного народу і до батьківщини точно дає їм справедливе право отримати винагороду за внесок в розвиток кримсько-татарської мови. Зараз, як і багато вже років, він живе в прекрасному містечку Карасу-Базар, це біля величної Аккая, Білої скали, прямо в центрі нашого Кримського півострову. І дуже любить це місто. Я хочу просто, щоб ви відчули його любов, зачитати вам всього лише 4 строчки. Карасу-Базарым, Карасу-Базарым, Карасу-Базарым. Топрағын ташына баш егіп яшайым. Көз юмсам көксүнде қазарсын мезарым. Інжітмайым қабыл ет, Карасу-Базарым. В довільному перекладі, звичайно, мій Карасу-Базар. Я схиляю голову перед твоєю землею та камінням. Якщо закриються очі, нехай твоя земля буде моєю могилою. Прийми мене, не сумуй, мій Карасу-Базар. Базар. І маю честь бути знайомим з цією людиною, маю честь оголосити його ім'я тут, на Кримському інжирі. Це дуже чудовий письменник та поет кримсько-татарської, представник кримсько-татарської літератури Певат Зеті. Але Джахлар Барма, є ті, хто забере за Певат Зеті нагороду? Це вже у Аліма треба спитати. Передамо. Лякин бағышлаңыз. Я да сөзіңізді бөлдім. Нариман аға, сіз ақиқи милләтіміздің рок-стары болдыңыз.
Ве шымды сізлер үшін сізге біздің тәшкілатшыларымыз Алим Алиев ве Анастасия Левкова махсус премияны бережеклер. Про це я вже не знав. Наріман достом, це не якась нова вигадана премія, яку ми тобі зараз окремо даємо. Ні, це наш борг перед тобою, бо це та премія, яку ти отримав у 22-му році, і коли ми не могли її передати, бо ти був в в'язниці. Для нас велика радість і задоволення робити кримський інжир, але для нас і велика честь, зокрема тому, Нарімане, що ви завжди з нами. Ви читали інжирну промову в 19-му році, ви писали на кримський інжир із полону в 20-му році, і ви сьогодні вручаєте премію видатному кримсько-татарському письменникові. Для нас це дуже велика честь, що ви з нами, і ми сподіваємося, що ви і надалі будете з нами. Дякуємо. Чок сагу. Дякую вам, друзі, за таку реакцію. Я хочу, щоб всі почули, я відношу її до всіх тих наших хлопців, дівчат, які зараз, на жаль, ще залишаються за ґратами, тому що всі вони достойні того, щоб їм плескали, і щоб найголовніше вони опинилися на свободі і поряд з такими чудовими друзями, рідними, якими є ви. Дуже вам дякую. Алимбей, белкім қалырсыз бізлерден бәрабер? Бет, қалыңыз, келіңіз. Бачите, Алім говорив, що він на цій сцені сьогодні буде лише раз. А ви все, що хотіли, сказали, пані Анастасія? Я можу говорити довго, але не завжди. Скажіть, тому що нам потрібно зараз вже запрошувати музикантів, і, можливо, ми всі в чотирьох поговоримо зараз. Про музику поговоримо чи ні? Чи є що сказати? Ми оголосимо, що будемо робити презентацію майбутньої книжки, тобто презентацію книжки, яка буде, вона на сьогодні майбутня, але коли вона буде, ми зробимо презентацію. Це буде антологія, на яку ви всі чекаєте. Багато хто з вас має цілі колекції антологій. На сьогодні їх є 4, ось буде 5-та, блакитного кольору. Видавництво Стороголева, сподіваємося, як завжди, з нами. І всі ці твори, про які сьогодні натхненно розповідали наші ведучі, і ви трошки там собі десь фіксували, про що це, ви їх зможете прочитати. Будемо чекати на книжку, будемо чекати на читання, будемо чекати на фестиваль. Дякуємо. Маємо сказати, що зараз для вас будуть на цій сцені лунати кримськотатарські пісні, народні пісні. Разом з цим, не знаю, чи слухали ти ці народні пісні Богдана. Я думаю, вперше ми цей дует послухаємо. Це тріо Усіна Бікірова та Софія Терхаз. Ви можете потихеньку вже проходити? Ми ж вас чекаємо. Можете оплесками так зустрічати. Ви слухаєте народні пісні? Отак давайте. Очевидно, слухаємо. Я більше того скажу, що сьогодні в нас така вперше колаборація Софія Лентерхазе та тріо Усіна Бікірова. І мені самому цікаво побачити, почути, що це буде. І я абсолютно радий, що це буде і кримськотатарська етніка, і це буде джазова музика. Тому, сподіваюся, це буде для нас
Так, да. Ти продовжуй говорити. Нам потрібно цю сцену забрати, щоб видно було усі нога. Ти продовжуй. Аліма, розкажи нам про свою улюблену народну кримсько-татарську пісню. От ми... Думаю, я розкажу. Так. Це пісня, яка пронизує весь мій роман «За перекопом є земля», про який, мабуть, багато хто чув. І це пісня «Дивися на очі, рать дивись, хамиша, бах, хамиша». І це пісня, яка мене дуже здивувала, коли я вперше її почула, тим, що в ній слова сумні, але мелодія весела. І я намагалася зрозуміти, чому. Я не маю чіткої відповіді. Мені говорила моя подруга, що, можливо, ця мелодія змінилася з часом. Можливо, це на якийсь інший мотив стали співати цю пісню. Невідомо, чому так, але, можливо, тут теж йдеться про життя, в якому є місце і смутку, і радості, і часом це переплітається, зливається. І ось ця пісня саме така. Бачиш, поки ти говорила, я очевидно згадав, я дуже люблю Dağların Yolları, але очевидно, я ще міг би сказати, що пісня Алім непогана така. Ну, напевно, так. Я звернула на неї увагу передусім завдяки тобі. А я хочу ще нагадати, що кожен та кожна з вас може підійти до наших стендів, не лише придбати книги про Крим, а ще й написати листи політв'язням. Сьогодні дуже важлива наша така підтримка туди, де вони знаходяться за ґратами, але всередині є абсолютно вільними людьми. Я хочу справді наполегливо попросити, порекомендувати, написати листи, наскільки ви можете там щось сказати, тому що справді люди, які потім виходять на свободу, звільняються з полону, вони свідчать про те, що листи надзвичайно важливі. І те, що ви не знайомі особисто з бранцями Кремля, це не означає, що від вас буде нецікаво читати. Навпаки, це дуже-дуже важливо для них читати листи з вільного світу. Тому, хто може написати, хто має щось на думці, будь ласка, підходьте і пишіть. Ну і давайте зустрічати тріо Усіїна Бекірова і дві композиції, які мають назву «Етно» і «Пробудження». Правильно?
Selam aleyküm. Hayırlı akşamlar herkese. Benim adım София Лентер kızı. І мен українця söyleşirim şimdi az buçuk. Хотіла би сказати пару слів ще українською. Я сьогодні дуже щаслива бути тут. Мені би дуже хотілося насправді, щоб більшість людей повернулися назад. Навіть якщо ви з їжею, будь ласочка, ви можете присісти і собі доїсти тут. Тому що наш концерт триватиме всього лише 30 хвилин, навіть, можливо, менше. І це насправді дуже важливо для нас, так, щоб якомога більше людей почуло, відчуло цей вайб. Тому, будь ласка, вертайтеся, тому що от я сьогодні зайшла сюди, і я кажу всім своїм знайомим, яких тут бачу, а тут майже вся зала.
Та, це хтось, кого я знаю, Сойлер, Сой Соплар і так далі. От, і я зайшла, я кажу, це як одне величезне весілля просто в Криму причому. І ось така атмосфера. І мені би дуже хотілося, щоб ми їй додали їй ще більшого кольору, більших кольорів. Та? І тому, будь ласка, еркес, келенес, кайтенес, отеренес, ві динленес, азбучих, без дорт шарки, хочу сказати турецькою. 4 пісні ми виконуємо для вас сьогодні. Ми їх підготували так дуже-дуже імпровізацію. У нас, можна сказати, у нас була одна репетиція, але дуже плідна. І ми би дуже хотіли, знову ж таки, повторюся в 50-й раз, щоб якомога більше людей нас сьогодні почули. Бо ми хочемо передати вам оцей кримсько-татарський наш рідний вайб. Та? Тому уявимо зараз, що ми десь в Бахчисараї, під виноградником сидимо. Ну, або хто там звідки, ви уявляєте собі, там, не знаю, сидимо десь в Судаку під виноградником, сидимо десь там в Ялті під виноградником, так? І уявляємо собі, що ми слухаємо, як співають наші бабці, наші біташки, як ми всі разом з ними співаємо. Перша пісня, напевно, ми починаємо тоді, а ви потихеньку підтягуйтесь до нас. Я перепрошую. Я забула дуже важливу річ. Це дуже важко зробити, коли немає уваги всієї аудиторії, але це дуже важливо. Всі свої концерти я починаю з хвилини мовчання. За всіма загиблими воїнами, за нашими аскерами, за людьми, яких протягом 300 років і більше Росія знищувала, так? І якщо можна там передати людям також, що у нас зараз хвилина мовчання. Нічого, ми почекаємо. Ми почекаємо. Буквально, так. Це небагато для того, щоб вшанувати. Дякую. Саголнес. Нехай всіх береже Бог, Аллах. Sırmada saçlar senin de
Саголос. Дякую музикам. Наступна пісня називається «Шу Ялтадан». Всі, хто з Ялти, підніміть руки. Eğer kısmet olur da ise sarayım seni.
sağ olunuz. Çok sağ olunuz. Kayadan indim bugün, elimde aldın bugün. Kayadan indim bugün, elimde aldın bugün. Her gün görgen yarimi, ne dün gördüm ne bugün. Her gün görgen yarimi, ne dün gördüm ne bugün. Ayağa saz olur, güller açsa yaz olur. Hayatımı saz olur, güller açsa yaz olur. Ben sana gül de almam, gülün ömrü az olur. Ben sana gül de almam, gülün ömrü az olur. Kaya kaya bakar, kayadan seller akar. Kaya kaya bakar, kayadan seller akar. Benim yarim gelmedi, gözlerim yollarda
правильно, у нас все закінчується на позитивній ноті, на мажорній. І остання композиція, яку ми би хотіли виконати сьогодні для вас, ви її всі чудово, думаю, знаєте. І я би хотіла, щоб ви зараз всі встали і трошки потанцювали під нею. Да? Ну, а як без того? Ну, давайте, якщо в нас вже тут щось на кшталт кримськотатарського весілля, да? Будь ласка, давайте. çeşme yan yana su içtim kana kana senin doğum ranana
Sağ olunuz. Sağ olunuz. Gönlerinizге sağ olunuz. Дуже дякую. Хочу подякувати музикантам чудовим, та Усіна Бекіров. Будь ласка. Андрій, вибачте, прізвище тільки не пам'ятаю. Андрій Воробйов. І, будь ласка, прізвище? Просто Олександр, але чудовий. Будь ласка, барабанщик. Дякую дуже. Дуже дякуємо Кримському інжиру, що нас запросили сьогодні тут з вами бути. Вітаємо всіх переможців. І ви знаєте, що я хотіла сказати важливу річ, чому я кажу, щоб люди танцювали. Всім нам зараз дуже сумно. І всім нам зараз дуже погано. Та? Але ми такий народ. От у нас завжди навіть Дженазіден сон, да, після того, як проходили похорони, все рівно. Всі сідали, коли вже всі пороз'їжджалися, всі порозходилися і починали співати. І трошки сміятись, тому що потрібна розрядка, завжди потрібна розрядка. Треба кудись енергію цю всю виплеснути, да? Не можна постійно бути сумними. Моя бітам казала, що «Яра моя Олганда, пек чок агламаңыз, ода кечер. Ве пек яхшы Олганда, пек чок куванмаңыз, ода кечер». Тому все має бути в міру, та? І радощів, і суму. Зараз суму в нас більше, але мусимо якось трошки шануватися, як кажуть на Галичині, на якій я вже 10 років прожила, тепер трошки набралася звідти теж слів. Çok sağ olunuz. Джазове тріо Усін Бекіров, Софія Лендар кızı. Дякую, передаю слово, будь ласка. Саунас, як у нас на серці кажуть, потужний дует. А зараз Усінага, вам слово. Скажіть, будь ласка, ваше вітальне слово для Кримського інжиру. Добрий вечір. Я взагалі не розмовляю ніколи, тому що тільки граю і уходжу домой. Така робота. Но я всім желаю. Це дуже потужний, я його називаю фестиваль, тому що для нас, музикантів, фестиваль це завжди таке, як вам сказати, це круто, тому що культура наша на такому рівні, що є розвиток кримськотатарської літератури, це дуже гарно. Я дякую Аліму, дякую всім, хто це робить, тому що культура це є, як вам сказати, це є головне для народу, наша ідентичність і ДНК, яку ми несемо в собі. Дякую вам. Çok sağ olunuz. Номінант Гремі Усін Бекіров і Софія Лентерхазе, і тріо Усіна Бекірова. Çok sağ olunuz. А ми на цьому закінчуємо нашу трансляцію. А ті, хто знаходиться тут, ми продовжуємо. Шкода, що ви не прийшли сюди, пані Богдана. І дуже просимо усіх присутніх фіналістів, не забудьте забрати ваші дипломи, вони чекають вас ось там, біля книжок. Зустрінемось на Кримському інжирі. Ну що, колего?